Як пережити весну та не вчадіти? На Закарпатті триває сезон спалювання листя і сухостою. Та завтося, а де його палити? Де його палити? Лиш ту йому зай... Трактор сюди не зайде, між саджанці. Це все єдиний спосіб. Вогонь швидко розповзається навкруги, дим засліплює водіїв. Весняно-польові роботи, які супроводжуються спалюванням громадянами залишків сухої рослинності, набирають обертів і створюють небезпеку ДТП на автошляхах. Час від часу через необережно кинутий недопалок чи свідоме підпалювання сухої рослинності на узбіччі доріг виникали досить такі пожежі на значних територіях і відповідно спостерігалося дуже сильне задимлення і в тому числі на автошляхах області. Екологи неодноразово наголошують, що випалювання стерні і сухої рослинності посилюють процеси водної та вітрової ерозії земель. Під час пожеж гине багато комах, їх личинки і лялечки, які беруть участь у процесі творення ґрунту. Також вогнем знищуються гнізда птахів. Церква говорить, збереження довкілля – відповідальність за творіння. З одного боку, воно карається законодавчо, з другого боку, це абсолютно такий варварський спосіб знищити сліди, непотріб, сміття і так далі. Людина зачищає за собою, абсолютно не думаючи, чим воно закінчується. А закінчується воно загибеллю або каліцтвом багатьох живих організмів. Слід зазначити, що спалювання сухостою шкодить не тільки довкіллю, але й здоров'ю людей. Разом з димом у повітрі, а потім і в легені людини потрапляють важкі метали – діоксини, бензопірени та різноманітні канцерогенні сполуки. Це провокує загострення хронічних хвороб та виникнення нових, зокрема й онкологічних захворювань. Але, напевно, в кожного своя правда. Порівняно з тими димами, які випускають якісь промисли тяжкими димами, це природній дим. Тож не треба путати дим і дим. Це природній дим, який природа створила і природа його забирає. За самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків особи, винні у підпалі, несуть адміністративну відповідальність. Штраф від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів. За особливо великі збитки – кримінальна відповідальність. Не попередили вас про заборону законом України? Ну, я не знав закон України, чесно. У нас правознавство лише було в 9 класі. Я не читав, я не знаю. Ну, а ви знаєте, що незнання закону не звільняє від відповідальності за порушення закону? Ми не знали, що не можна палити. Експерти з садівництва, а також екологи кажуть, що найкращий спосіб позбутися сухого листя – подрібнити його і дати перегнити в так званій компостній ямі. У Великій Британії про користь компостування розказують навіть у дитячих мультиках. Можливо, так в країнах Європи намагаються прищепити відповідальність і турботу про довкілля з самого раннього віку. Це дерев'яний ящик. Так, Пепо, але цей ящик надзвичайно розумний. Я щоразу закладаю лушпиння зверху, а знизу виймаю чудове добриво, яке називають компост.